На лівому березі річки Вісла розташована гордість поляків – історичний комплекс «Вавель». Археологічні розкопки свідчать про те, що поселення віслян на пагорбі існувало ще в 11 столітті. У стіну побіч сучасних сходів на Вавель муровані цеглинки, які розповідають про те, хто допомагав відновлювати замок. Проте сучасники були не першими, хто до нього доклався. Перші кам'яні споруди у кінці 13 століття звів король Вацлав ІІ. Згодом їх перебудовували, як от Казимир Великий у 14 столітті в стилі готики, і вже точно не один раз відбудовували. Бо руйнувань комплекс переніс чимало. Вороги нищили і грабували, виносячи дорогі речі. Проте цінні історичні деталі вдалося зберегти. На території Вавельського королівського палацу знаходиться собор Станіслава і Вацлава або Вавельська катедра. Незмінне місце коронації, а згодом і поховання польських королів протягом століть. Тут досі зберігаються численні каплиці. Крім них, тут поховані інші провідні польські діячі. Одне з останніх поховань – президентська пара Лех Качинський та його дружина Марія, які загинули у 2010 році. У самій же колишній резиденції польських королів – Королівському замку – нині діють музеї та виставкові зали. Вавель відкриває іноземцям не лише красу та історію давнини, а й захоплююче сьогодення поляків. З пагорба відкриваються чудові краєвиди на річку Вісла. Краків, як Польща загалом, має що показати туристам. Serdecznie zapraszam Państwa do Krakowa, na moje wycieczki. Kochani sąsiedzi, naprawdę Kraków ma dużo do zaoferowania, dużo rzeczy możemy opowiedzieć, pokazać w takiej sympatycznej, przyjaznej atmosferze. Ja сейчас сказала это по-польски, но я думаю, перевод здесь абсолютно излишен. Королевский город Краков вас ждет, поляки вас тоже ждут. И я лично, как экскурсовод по городу Краков, мне будет очень приятно провести вас по городу, рассказать не одну интересную легенду, рассказать історію мого міста, розповісти історію моєї країни. Я вас сердечно приглашаю.